Ще раз доброго ранку, Ужгород, доброго ранку, Закарпаття. Також всім, хто дивиться нас на супутнику. Ми тут знову з вами, і в нас для вас дуже неординарна і цікава розмова. Так, до нас завітала наша ранкова гостя. Хто ж до нас завітав? Давайте переглянемо візитівку. Аліса Смирна, вчитель німецької мови, менеджер міжнародного туризму з акцентом на німецькомовних туристів, організатор виїзних семінарів у Німеччині для закарпатських студентів у співпраці з містом-побратимом Дармштадт, член Всесвітньої туристичної асоціації СКАЛ, працює екскурсоводом, гірським провідником та велогідом, спеціалізується на велотурах для німецькомовних туристів. Аліса є власницею велосадиби у селі Добриничі Перечинського району. Ось така цікава гостя в нас, власне, вітаємо ще раз. Алісо, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброї ночі для мене. Глибока ніч. Глибока ніч чому? Ну, якщо не треба мені в аеропорт, в подорож або в похід, я сплю в такий час. Ось така активна жінка до нас прийшла у студію, і, власне, вона займається з маленькими дітками і долучає їх також до своїх активностей і до природи, до того, як її любити, як берегти і як у ній поводитись. Правильно кажу? Угу. Розкажіть трошки про себе, Аліс. Ну, тут, якщо ми будемо говорити про природу і маленьких дітей, я стала майже 8 років тому мамою і зрозуміла, що мені треба виховувати дитину так, щоб вона навчилася, не навчилася любити, а щоб просто почувала себе в природі так само затишно і добре, як я. Для цього треба ходити в ліс. Так як моя дитина дуже любить інших дітей, то мені прийшлося залучати інших дітей для походів до лісу і в гори. Ну, тепер ми цього року вже відкрили і зимові походи для нас. І це круто. Тобто зимою в лісі теж є чим зайнятися. Взагалі я почала тоді купляти всякі матеріали, книжки, дивитися і вчитися разом з нею. Я багато чого не знаю, якось вийшла із школи з такими програмними знаннями. А насправді ліс – це багатоповерховий будинок, і там завжди відбувається життя. Тобто з підземелля до верхівки дерев, там постійно щось цікаве відбувається. І розказувати, показувати це дітям – це дуже цікаво. Я вважаю, що це дуже сміливий вчинок, і дівчата, вам зізнаюся, сама от думаю, скільки разів треба дитину повести до лісу, але ж сама боюся тих кліщів, павуків, черв'яків. Як я дитину бережу, я ж сама про це не знаю, тому треба звертатися до Аліси. Чесно кажучи, мені здається, не тільки для дітей, а й для дорослих, бо я ось відкриваю, і ви кажете, багато що не знали, та тут більшість можна не знати. Ось навіть подивіться, яка цікава книга, ось про дерева та також про дикі квіти. Можна для себе ось так вивчати, дізнаватися, і вже тоді, коли ти йдеш до лісу, тільки прочитавши хоча б частинку цього, ти усвідомлюєш, наскільки там життя вирує. Розкажіть, будь ласка, трішки про це, з якого віку дітки з вами ходять до лісу і відчувають цю природу і цю гармонію? Ну, коли я перестала бути офіційно вчителем німецької мови і перейшла повністю на туристичну роботу, то мене туристи вчили, як бачити у природі нове, чути, відчувати на смак, на запах, на дотик. І я тоді подумала, що дійсно, ми коли йдемо в ліс, ми йдемо в основному там або на пікнік, або ну споглядаємо гарні краєвиди. Так, як ми знаємо, вибач, тому що у вас роботи, в нас на Закарпатті дуже багато сільської місцевості, дуже багато гір, природи, і тому до нас навіть наш ранковий глядач вирішив зателефонувати та поспілкуватися разом із нами. Доброго ранку. Да, щире вітання з Карпат від Яна. Запитання перше буде риторичне. Ви чи не маєте випадково ви також коріння з Волині, тому що ведучі якраз вони мають, можливо, і ви також. Це перше. Друге, зрозуміло, ви займаєтесь важливою справою, саме, я так розумію, Карпати для вас дуже близькі. От щодо німецькомовних туристів з Європи, от наскільки у них є попит саме не тільки на красиві гори, щось, музеї, таке інше, але й культові споруди, можливо, дерев'яні, цікаві наші
церкви, наскільки це їх приваблює. Ну і останнє, щодо вашої так, бази, яка кількість, в якому технічному стані велосипеди, і чи є у вас все необхідне у випадку, ну, інструктажа, можливо, не дай Бог, хтось з туристів, який забажає взяти в оренду і покататись на ваших велосипедах, щоб надати першу медичну допомогу, прошу. Дуже дякую за запитання. З Волині? Ні, я не з Волині, я із села Добринича на Закарпатті. Щодо німецькомовних туристів, звичайно, що вони не йдуть не споглядати лише природу, вони йдуть вивчати місцевість. Їм дуже важливо знайомитися з людьми, побутом, тому ми часто заходимо до людей в гості. Звичайно, ми заходимо в дерев'яні наші храми, у пам'ятки архітектури. Я їм розказую, навіть храми відрізняються один від одного в залежності від регіону. Велосипеди у нас в дуже хорошому стані, тому що німці не сядуть на велосипеди, якщо в них поганий стан. У мене чоловік дипломований веломеханік, у нас є супровідний транспорт, який супроводжує нас, якщо щось стається. Він лагодить велосипеди, звичайно, проходяться інструктажі, катаємося в шоломах. У нас все на дуже високому рівні. Дякуємо гарно за те, що ви так конструктивно відповіли нашому телеглядачу. Я тільки що в руках тримала ось цю німецьку книжечку, і я знаю, що ви мали досвід спілкування із німецькою школою Вальдорф, так? Угу. І, власне, ваша дитина там навчалася. І якраз оці екоініціативи, наскільки вони поширені у вальдорфській школі, і як вони це реалізують? Що ви для себе взяли, який досвід перейняли? Ну, взагалі, Вальдорф я відкрила для себе десь 3 або 4 роки тому, і коли потрапила перший раз у цю школу, в садочок тоді Аріша ходила, їй тоді не дуже сподобалося, тому що вона прийшла з українського садіку, де було дуже багато пластикових ігрушок, і де не треба думати, чим зайнятися, все готове. І потім вона прийшла в вальдорфський садочок на 2 тижні, де замість ігрушок каштани, дерев'яшки, навіть лего із глини. Угу. Тобто природні там матеріали, природа. Природні матеріали, і ти заходиш у групу і маєш придумати собі, як гратися, чим гратися. Там треба мати велику фантазію. Це її трошки завело тоді в ступор. Але результатом ми були ще з однією сім'єю, було те, що вони потім через пару днів вечором вдома так само складали меблі, собі будували якісь хати. В вальдорфській школі взагалі така провідною ниткою є, що людина має дати честь рукам працювати, тому вони дуже багато роблять із підручних матеріалів, дуже багато працюють руками. Ну, це ж є і лісова школа, я знаю, теж вони в ліс ходять. Це було не при вальдорфській школі, от тепер я була Це ж і ліс німецькою. Так, лісова школа або школа природи, і тепер ми були, там такий був Матіас, я його назвала лісовичок, і багато чого навчилася. Тобто я зрозуміла для себе, що я на правильному шляху, то, що я роблю з дітьми, це правильно. Єдине, що мене вразило, ми півгодини йшли до їхнього кемпу. Ну, кемп – це просто місце, де вони готують їжу, де вони завжди вчаться і сидять, щось граються, вчаться. І коли діти відкрили свої наплічники, у кожної дитини була фейса, пила, ніж, кресало. Це якого віку діти? Від 5 років, щоб ви розуміли. Ого, це серйозно. Я трошки була в шоці. Я не знаю, чи я би довірила дитині ніж з собою брати. Ні, вони там стругають, пиляють. Ми прийшли, вони зразу розбіглися, і лопати складні. Один риє землянку, другий якесь поліно катають, третій щось там пиляють, і він на то не дивиться. Я кажу, вам не страшно, що хтось собі там щось відпиляє? Він, чому хтось собі щось має відпиляти? Ну, якби це діти, і в них такі предмети. Ну, і вони вміють ними користуватися. Так, ну, ми вчилися, що з ними робити. І це мене вразило. В реальності вони, це не просто така школа, що от сядемо, тепер будемо щось вчитися. Він починає щось робити і викликає зацікавленість у дітей.
перші ці книжки, щоб я вчилася, що робити з дітьми в лісі, я купляла в Альпійській спільці. Ми там застраховані, і вони для дітей, якщо діти застраховані з вами, кожного місяця присилають такі журнальчики, де дуже коротко, цікаво розповідається про щось по порам року, що можна робити. Оце, наприклад, тут мені подобається дуже, як можна робити свої амулети, про підземне життя, там, про всі ці хробаки, і дуже детально про мураху. От, і в мене вже тепер така ідея, що ми з дітьми підемо, на чим вже мурахи прокинуться, ми підемо досліджувати з лупами мурах. Там так детально про мураху розповідається, що мені самі захотілося побути мурахою і пожити там у тих великих їхніх будинках. Я бачу, що ви не тільки книги принесли, тут ще й такий справжній так, мікроскоп. Я чекаю, так? Поки ви договорите, дивлюсь на нього, щоб ми ще встигли, тому що показує нам оператор, у нас мало часу. Як ним користуватися? Тут потрібно підкручувати, дуже, так? Ну, це справжній так. мікроскоп? Там це такий справжній мікроскоп. Важливо, що ми ходимо в ліс з пінцетами, і лупою, і мірками. А як ним користуватися? Треба просто взяти... Там треба відрегульовувати. Ага. Це просто відрегулювати треба. Берете комаху, якусь хробачка пінцетом, ну не передавити, щоб він не здох. І вставляєте його туди. Дуже гарно спостерігати за черв'яком або гусеницею. Дітям подобається. На закінчення розмови хочеться вас запитати, на жаль, так мало часу у нас, так тільки почали. От хочеться запитати, коли ви йдете з дітьми на екскурсію, коли ви йдете з дітьми в ліс, чим ви там займаєтесь? Чим ваші екскурсії відрізняються від шкільних екскурсій? Ось так. Ну, по-перше, ми йдемо. Тобто похід має бути хоча б на 2 години, щоб дитина рухалася. Це дуже важливо, здорова нація. І є якась тема, я їм розповідаю. Або ми шукаємо дикі квіти, або ми вчимося відрізняти дерева один від одного за корою, за листочками. Або ми шукаємо насіння, або ми ще беремо білу майку, струшуємо листя і дивимося, що скільки там живих істот живе. І малесенькі дітки теж з вами ходять? Звичайно. Наскільки це потрібно? Потрібно бути пильною людиною, щоб спостерігати і за дітьми, і тому що природа це така непередбачувана. Дійсно, десь жучок, і щоб дітки не боялися, що щось їх вкусить. Скільки ви діток берете з собою? Ну, так, десь приблизно 10. Дуже добре, коли з батьками йдуть. Дуже добре, коли йдуть з батьками, тоді батьки допомагають, але зробила собі такий висновок, що батьки дуже часто заважають. Я думаю, що батьки зараз занадто піклуються своїми дітьми, і коли починають пробувати ніс, ноги, руки, чи не замерз, чи не замок, це заважає. Дитина не може так відчути гармонії з природою, але ви робите дуже хорошу справу, дякую. Тому що спілкуватися і знайомитися із лісом потрібно дійсно із дитинства, тому що пізніше ми не відчуємо цю любов. Відчуєте? Приходьте до нас в групу. Звісно, дуже дякуємо, що ви до нас завітали в Закарпатті. Дійсно, тішимося тому, що маємо таку можливість ходити навіть на екскурсії з такими дітками до лісу. Тому звертаємося до наших глядачів. Не бійтеся відпускати своїх дітей. І не потрібно занадто велике піклування. Якщо ви тим паче йдете в гори або ж в ліс, прочитайте. Ось такі візьміть із собою книжечку. Шукайте щось цікаве. Не обов'язково мати людину екскурсовода, яка зможе піти. Можете і самостійно це робити з вашими дітками.